Нова сучасна амбулаторія побудована в селі Голубине поруч з будівлею, де зараз приймають пацієнтів, а це майже 3 тисячі населення. Приміщення старе, зведене ще угорцями у 1939 році. Завідувач закладу каже, дешевше побудувати нове, ніж ремонтувати старе. Амбулаторія, в якій ми працюємо вже, як кажуть, не відповідає санітарним нормам. Норма не відповідає. Там треба було знімати всю штукатурку, вести електропроводку, розумієте, кошти величезні. Якщо порівнювати нову амбулаторію, ні з чим зрівнювати. Сучасне приміщення новобудови передбачає кабінети лікарів, рецепцію з комп'ютером для ведення електронного обігу інформації, лікарняних листів, рецептів тощо. Обладнали стаціонарний пандус для дитячих та інвалідних колясок. Навіть приміщення для комфортного проживання лікаря. Загальна площа закладу 234 квадратних метрів. 8 липня почали будувати. На сьогоднішній день вже можна здавати, вводити в експлуатацію. І думаю, що через 2 неділі ми вже введемо в експлуатацію і лікарі вже зайдуть у нову амбулаторію. Вартість проєкту 5,5 мільйонів. Тендер, по тендеру виграли 4 мільйони 460 тисяч гривень. Кошти з державні і співфінансування, районна рада 10%. Загалом на Свалявщині у червні запрацюють 3 нові амбулаторії, збудовані за державні кошти. Класні, комфортні, новітні амбулаторії, навіть з проживанням безпосередньо фельдшерів на території. Тобто це також додаткове навантаження на проєкт, але він є. Амбулаторії, яких не було до цього, з частковим обладнанням. Часткове обладнання хочемо, щоб закупили за рахунок районного бюджету, органи місцевого самоврядування, враховуючи стільки, скільки держава дає їм. Левова частка грошей виділена на проєкти з Державного фонду регіонального розвитку, решта на умовах співфінансування з місцевих бюджетів.